Замість грейдерів – лопати, ноги замінили каток, а замість важкої техніки – тачки. Ось така картина ремонту доріг у 21 столітті. Мешканці селища Битків самотужки узялися ремонтувати дорогу. Роками люди чекали на автодорівців. Кілька разів навіть перекривали дорогу. Але коли останні сподівання розтанули, оголосили толоку. Просто надоїло це вже терпіти оці дорозі. Рішив піти помочи селу, як активний учасник села. Найбільше від жахливого стану дороги потерпали перевізники та самі битківчани, яким доводиться по кілька разів на день долати вибоїни. Водії кажуть, транспорт виходить з ладу майже щодня. Та ламаються рейсори, по-перше. Рейсори, тут страшно. Люди, не можеш. А от ранком дуже, як везеш повний бус. Не знаю, перша передача, ледве їдеш. Люди не вспівають на роботу. 300 метрів зробили дороги, а далі вже все. Долучився до толоки новообраний депутат Івано-Франківської обласної ради Василь Синатович, який щодня їздить цією дорогою. Він зізнається, капітальний ремонт автошляху не проводиться тут вже кілька десятиліть. Проте обранець вірить, що вже в наступному 2016 році все зміниться і бітківчани зможуть їздити нормальними дорогами. Депутат переконаний, селище заслужило на особливу увагу від влади та окремих підприємств, адже тут вже не одне століття добувають нафту. Це вже четвертий такий ямковий ремонт дороги, який проводить громада власними силами. Ми віримо в те, що обов'язково все ж таки зробимо цей ремонт, але зробимо капітальний ремонт, так як він тут не робився уже десь з 80-х років, а тільки отаке очі замилювання. Ну, сподіваємося, що все ж таки зробимо, тому що, ви знаєте, опять же, взяти історію Битькова. Недавно ми відмічали 150 років Битьківській нафті. От що ми маємо за тих 150 років? Мільярди, наголошую, тонн нафти. Це збагатилися цілі клани, можна сказати, тому що ми все знаємо, звідки надвірна пішла, і звідки царське село побудовано у надвірні, це все правда, а Битків залишився наодинці своєю проблемою. На народний метод ремонту дороги битківчани витратили 8 машин річкового гравію. Таким чином вони тимчасово залатали 800 метрів дороги. Ще частину, а це близько 300 метрів, капітально відремонтував облавтодор. Люди готові на дольовій участі там зібрати по 100 гривень з хати, хто скільки може, щоб долучитися до ремонту цієї дороги, тому що до нас навіть не хоче через цей кусок дороги ні таксі їхати, ні продукти завозити по магазинах, тому що проїхати неможливо. Хоча виділяють на цей кусок і на Білозорину, наслідуючий рік тільки 1 мільйон. Нам знову не стане, щоб відремонтувати цю дорогу. Крім ремонту, активісти прибрали обочину дороги від сміття.